Народ, дивіться, ще буде вступ про трубу. Так от труба – це не те, що ви подумали. Ну, або те. А що ви подумали? Ти його трубу шатала, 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 шатала. І що? Що, що, де сіла, там стала. Потім трохи поревіла, ревіла, ревіла, ревіла. І що? Що, що, де стала, там сіла. Що тобі бракує, манго маракуя. Довго нога лань, а так бикує. Ну що ти